Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 листопада. Сьогодні у випуску. За круглим столом, але без мера. Громадські діячі з'ясовували, як влада ставиться до підвищення ціни на тепло. 4 дітей, серед яких 10-місячне немовля, винесли з палаючого будинку у Ромнах. Кращих працівників культури міста відзначили у Сумах з нагоди професійного свята. За круглим столом, але без мера. Громадські діячі прийшли до міської ради, аби почути, як влада ставиться до підвищення ціни на тепло і кого підтримує – сумчан чи Суми Теплоенерго. Та замість обіцяної зустрічі з очільником міста спілкуватися довелося з його заступником і тепловиками. Подробиці у сюжеті. Олександр Лисенко пообіцяв до кінця тижня організувати зустріч та дати відповіді на питання щодо економічного обґрунтування тарифу на опалення Суми Теплоенерго. 10 листопада, у п'ятницю, активісти прийшли самі, бо, говорять, мер обіцянки не виконав. Так не можна поводитися зі своєю громадою. Я розумію, що там є якийсь графік у міського голови, є якесь своє робоче навантаження, але ми чекали тиждень і знайти добу для того, щоб поспілкуватися з громадою. Ми згодні були в робочий час прийти, але цього не відбувається. Тому я хочу сказати, що я вбачаю в цьому зговір між керівниками міської влади. Тобто, і взагалі я не розумію, як може керівник міста бути таким чоловіком, який не дотримує свого слова. 10 листопада – останній день для подачі пропозицій тепловикам, говорить Олександр Соколов. Вже у вівторок відбудуться чергові відкриті слухання щодо перегляду тарифів. Со своей стороны, мы не дожидаясь власти, мы понимаем, что она бездействует в этих вопросах. Мы подготовили свои возражения. Я знаю, что каждый представитель направил уже туда, вот, чтобы ни у кого не возникало сомнений, вот эти непосредственные возражения. В частности, мои возражения касались в том числе неправильной методики, которую применяют при распределении затрат топлива на производство электрической тепловой энергии. Также возражения касаются того, что не учтено в полном объеме, не учтена сумма инвестиционной программы. Мы считаем, что в нынешнее время, когда люди брошены на грань выживания, и им нет возможности и денег купить там те же еду, лекарства, а те повышения, которые анонсировала власть, а в основном это 200-300 гривен, это вообще насмешка. И на этом фоне заоблачные тарифы на ЖКХ, ну, мы считаем, что это неправильно, и это очередной такой, знаете, плевок всем нашим жителям города Сумы и отбрасывание их за черту бедности. Поспілкуватися із міським головою сподівалися і сумчани. Знаю, що ТЕЦ – власність громади, тому обурені ціною на опалення. Примітивний примір. От я, говорить, маю хату, я купив, говорить, вязанку дров, я прийшов, кинув печ свої дрова, я отримав тепло для хати, я зготовив пищу, я отримав гарячу воду. А тут виходить як? Що от ця печ, яка наша, ТЕЦ, сюди, її забрали просто в карман, дерут с нас, говорится, со всех, говорится, расходы, газ, электроэнергия, амортизационные числения, прочее, десятое. А излишек, которые сверхприбыли, которые не получают, ложат в карман. Не менш болюче питання, говорять громадські діячі, методика розрахунку тарифу. Певні формули, яку використовує Суми Теплоенерго, сумнівна з точки зору закону. Документи, що це підтверджують, несуть меру. Который раз мы убеждаемся, что городского главы на рабочем месте нету ни в понедельник, ни в пятницу. Від закритих дверей кабінету міського голови активісти прямують до Олександра Журби, заступника з житлово-комунальних питань. Это разъяснение НКРЕКП, которое запрещает использовать методику 2003 года распределения затрат топлива при производстве электрической тепловой энергии. Именно эту методику использует Теплоэнерго, о чем говорила нам на круглом столе неделю. Так, сейчас я покажу еще один лист, который пришел с НРСа, который разработчиком ТЕПО. И там четко написано, что эта методика есть неконкурентно способна. И 2003 года методика разработана для того, чтобы можно было по цій методиці розробити конкурентоспособне виробництво електроенергії і теплової.
За збігом обставин до кабінету заходять і представники Суми Теплоенерго. Тож усі разом нарешті сідають за круглий стіл. Перше питання – методика. Всі вугільні станції України в даний час працюють на цій методиці 2003 року. І іншою, яка забезпечує менші витрати умовні палива на теплову енергію, зараз наразі у нас не існує. Ми підприємство, яке має регулятора НКРКП, і ми працюємо по методикам, які нам вводить, які затверджено цією організацією. Активістів така відповідь не задовольняє, бо мають роз'яснення НКРЕ щодо неправомірності використання цієї методики. До 14 листопада, дня проведення відкритих слухань, просять надати розрахунки за цією формулою і за методикою, яку прийняли у 1998 році. Всі заяви керівництва вашого про те, що виросла паливна складова, ви завжди робили коригування тарифу на паливну складову. Завжди. У вас тариф динамічно змінювався. Він же не той, який був у 2012 році. У вас змінилось паливо, ви підняли, змінилась там заробітна плата, ви підняли і таке інше. Ви завжди піднімали тариф. Тому казати сьогодні, що підставою для підняття тарифу є те, що відбулось здорожчання того чи іншого, це неправильно. Сумчани побоюються. Відкриті слухання знову проходитимуть у напруженій атмосфері, адже тепловики вкотре обрали замалий зал. У мене, до речі, до всіх до вас питання, в тому числі до представника міської влади. От дивіться, зал Рекордс на 14 число заарендований. НКРЕКП, як ви мені скажіть, а офіційно вже зареєстровані десь чоловік 120. Це тільки ті, що подали офіційно заявку. Де вони зареєстровані? Ну, подали в електронному виді в НКРЕ. Що робити? Тобто вже 20 людей, вже дискримінаційне є. Організацією відкритих слухань займаються в НКРЕКП, говорять тепловики. Якщо кількість зареєстрованих до участі насправді перевищує 100 людей, шукатимуть більшу залу. Якою насправді є позиція мерії, говорять сумчани, побачать 14 листопада на відкритих слуханнях. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Туристичний кластер Сумщини, перспективи створення та онлайн-просування. Форум в обласному центрі зібрав 150 учасників з Києва, Львова, Одеси та Сум. Влада, бізнес та представники туристичного сектору визначали спільний план дій, спрямований на популяризацію Сумської області в державі та за її межами. Скіфські кургани, Київська Русь, гетьманська столиця, колиска партизанського руху – це все пов'язане із Сумщиною. А ще такі особистості, як Антон Чехов, Петро Чайковський, Дмитро Бортнянський, Олександр Олесь, Остап Вишня, Давид Бурлюк. Наша область – регіон із потужним туристичним потенціалом, який поки що не реалізований. Виправити ситуацію взялася обласна влада, створивши окремий туристичний кластер регіональної економіки. Він покликаний згуртувати всіх, хто зможе зробити внесок у популяризацію Сумщини. Один з етапів цього процесу – проведення туристичного форуму. Ми знаємо, що новими блоками сучасної економіки є саме кластери. І Сумська обласна державна адміністрація дуже активно займається напрямком саме створення і просування кластерної системи розвитку економіки регіону. Тому що це конкуренція, це нові робочі місця, це нові податки і це впізнаваність та відомість нашого регіону. Ми в цьому році створили новий відділ туризму в обласній державній адміністрації. І цей захід, він є одним із пунктів роботи цього нового відділу. Партнером у справі туризму виступає Європейський Союз через свою ініціативу сприяння розвитку українського бізнесу. Ініціатива форуму – це центр підтримки бізнесу Суми. Вони звернулися до адміністрації з приводу, чи підтримуємо, чи ні. Ми дійсно підтримуємо, бо розуміємо, що за наше активне сприяння ми можемо зараз долучити можливості райдержадміністрації, також попрацювати з об'єднаними громадами, з їх головами. І це нам дозволить консолідувати зусилля разом. Тобто бізнес і влада починає працювати. При цьому активно долучаємо науку і таким чином ми створюємо умови якісного розвитку. Те, що зараз іменується, красиво, так потрійна спіраль, коли є бізнес, влада і наука. Починанням на Сумщині сприяє також Європейський банк реконструкції та розвитку. Його аналітик Тимур Халілов говорить, турбізнесу Сумської області відкрито доступ до програм з фінансової підтримки. Здесь присутствує як фінансування грантової програми, так і обучення, проведення подобних тематичних мероприятий. Це фінансові компоненти, які дадуть вам можливість улучшити свої риночні показателі, досягти цілей,
запланировать новые горизонты и уверенно двигать свой бизнес все к новым висотам. Про підтримку і можливості, які надає держава, розповідає радник першого віце-прем'єр-міністра України. Вперше за майже 25 років був виділений бюджет цього року. Ми два роки добивалися для того, щоб був бюджет, бо на туризм і на промоцію України в нас ніколи не було грошей, і це нам вартувало майже 2 років боротьби за те, щоб на туризм почали виділяти строку в державному бюджеті. 30 мільйонів гривень – це великі цифри в очах Міністерства фінансів, але дуже маленькі, якщо порівнювати їх з іншими країнами. Учасники форуму переконані, процес децентралізації, який зараз триває в Україні, сприяє розвитку туризму. Завдяки утворенню об'єднаних територіальних громад з'явилася можливість позбутися застарілих і неефективних методів роботи. Якщо ми так будемо розвивати нашу країну і наш туризм в Україні, то ми просто витратимо колосальний ресурс, якого немає. Ми в нашому місті намагаємося поміняти цю філософію. Ми місто районного значення були, тепер ми об'єднана громада, слава Богу. Тепер у нас буде управління культури і туризму нарешті. Тепер у нас нарешті будуть багато інших людей, які будуть працювати в цій сфері. Організатори форуму говорять, сьогодні вдалося забезпечити всіх учасників заходу інформацію та налагодити зв'язок між тими, хто здатен зробити Сумщину туристично привабливим регіоном. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Чотирьох дітей, серед яких 10-місячне немовля, винесли з палаючого будинку у Ромнах. Загоряння трапилось на першому поверсі 9-поверхівки. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало займання дитячого візка. Вогнеборці за лічені хвилини прибули на місце пожежі і вже за годину повністю ліквідували загоряння. Проте вогонь встиг охопити металеві та дерев'яні двері у під'їзд, утеплювач внутрішніх стін та електролічильник. Інформація про пожежу на лінію 101 надійшла о 15 годині 15 хвилин. Вже за 4 хвилини на місце виклику прибув черговий караул у складі 2 відділень. Як було встановлено, загоряння трапилось на першому поверсі 9-поверхового житлового будинку, а сильне задимлення сходовими клітинами поширилось на весь під'їзд. З будинку рятувальники евакуювали 4 дітей. Двом з них – 2 роки та 10 місяців. Ми злякалися, виглянули в вікно, чекали на пожежників, які приїхали. Потушили пожежу, прибігли до нас, відкрили, врятували нас, винесли дитину маленького, Ванечку нашого, рік і 3 місяці. Зразу все почали тушити, вибивати двері всі внизу. Вот. К нам пожарний теж прийшов, надів противогаз на дитину, я так побіжала без противогазу, швидко нас вивели. Одну дитину госпіталізували до лікарні. Попередній діагноз – отруєння чадним газом. Причиною пожежі називають дитячий візок, який загорівся на першому поверсі. В під'їзді загорілася коляска з подальшим розповзюдженням вогнища по вхідним дверям і стінам, які були оздоблені горючим утепленням, як виявилося, під час горіння якого виділявся отруйний дим. З будинку врятували і 4 дорослих. Медпрацівники надали людям необхідну допомогу. За матеріалами обласного управління ДСНС України – АТВ. 100 літрів браги та самогонний апарат вилучили у жителя Шостки. Крім цього, під час огляду будинку у 64-річного чоловіка знайшли пістолет. Міні-цех з виготовлення спиртного житель Шостки облаштував у власному будинку. Правоохоронцям чоловік пояснив – горілку робив для себе. 60 літрів самогону і 100 – браги. Для личного пользования. Такое количество? Да. На чоловіка поскаржились його ж сусіди. До дільничних офіцерів поліції, Шостинського відділу поліції, звернулися небайдужі люди Капцевського мікрорайону, які повідомили, що один з громадянин даного мікрорайону займається незаконним виготовленням самогону. Даного громадянина було притягнуто до відповідальності за статтею 176 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Правоохоронці вилучили та знищили усі запаси. Перевіряючи будинок, крім алкоголю, правоохоронці виявили зброю. Нині пістолет направили на експертизу. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ.
Любити країну, в якій живеш, її мову, пісні і традиції. Цьому сумчан вчать працівники культури. В обласній філармонії з нагоди професійного свята відзначили талановитих і креативних представників галузі. Кого саме – дивіться далі. Кожний їхній день не схожий на інший, бо мають справу з творчістю. У залі обласної філармонії – хореографи, артисти, викладачі, керівники закладів і заслужені працівники культури. Олександр Вакал 34 роки свого життя присвятив 4-й музичній школі. Заклад, що очолював, любить всім серцем, а колегам бажає творчого натхнення. Це дуже емоційні люди, які тратять свою енергію не тільки для того, щоб жити, а для того, щоб виховувати. І це основне покликання у наших працівників. У старшого покоління працівників культури – гідна зміна. Робота наша безпосередньо складна, але вона настільки цікава. Ми кожен день спілкуємося з різними цікавими, добрими, гарячими людьми. От, і від того отримаємо велику кількість доброї, позитивної енергії. То я бажаю всім отримувати цієї енергії як можна більше. Грамоти, оплески, квіти і щирі слова – все на адресу сумських митців і аматорів народної творчості. Вельмишановні, саме так звертається до працівників галузі міський голова. Говорить про надзвичайну важливість професії і особливих людей, які її обрали, а ще про свої культурні плани. Ми дуже трошечки долучаємося до культури. Я особисто долучаюся, я намагаюся там культурно зробити на сільській то школи мистецтво асфальт. Олексій Дмитрович мені завжди каже: Олександр, зробіть культурно. Ну, сьогодні про вас. Дуже велике вам спасибі. Міський голова переходить до церемонії нагородження. Перший у списку – Микола Юдін. Очільник академічного театру імені Щепкіна отримує почесну відзнаку за заслуги перед містом 3-го ступеню. Культура – це обличчя. Обличчя міста, обличчя області, обличчя держави. І які здобутки мають в галузі, в сфері культури, знають по цим нашу державу, наше місто. Тому що культура і спорт – це візитівка. Ось є такі прізвища, є такі обличчя. Тому, звичайно, що без культури нам не вижить. Ми розуміємо, що завдання влади – це створити ті умови, які мали би бути запорукою всіх тих успіхів, які сьогодні є в культурі. Ми в цьому році утеплили фасад, а це немаловажно, двох музичних шкіл, ми поповнили бібліотечні фонди. Поліпшення виховання – саме так з латинською перекладається культура. Про неї багато написано і сказано. Один з відомих висловів – культура – те, що залишається, коли все інше забуде. Працівники ж галузі у своє професійне свято готові забути про всі життєві негаразди і насолодитися концертом, який влаштували на їхню честь. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.